Шановні колеги, шановні українці, розпочинаємо засідання Кабінету міністрів України. Сьогодні разом з частиною урядової команди перебуваємо на Чернігівщині і, власне, звідси проводимо наше засідання Кабінету міністрів України. Російські війська завдали місту Чернігів і регіону багато страшних руйнувань, залишили по собі чимало шрамів. Завдання уряду та місцевої влади якомога швидше реалізувати перший етап великого плану відновлення деокупованих регіонів, швидку відбудову. Про що насамперед йде мова? Це розгортання тимчасового житла, ремонт комунікацій, підготовка до опалювального сезону, відновлення лікарень, відбудова шкіл та ліцеїв, куди діти зможуть піти на навчання вже цієї осені. Багато різних великих, маленьких проєктів, які повертають життя і дають надію всім нам на краще майбутнє. Зранку ми заїхали в село Ягідне біля Чернігова, де впродовж цілого місяця російські терористи чинили справжні звірства. Зараз ми разом з місцевою владою, волонтерами повертаємо в село життя. Почалось відновлення частини будівель, будинків. Виділено 12,5 мільйонів гривень з обласного бюджету для закупівлі будівельних матеріалів, що дозволить відновити житло для майже 250 людей. Завершення всіх робіт планується за 3-4 тижні. Насправді у нас по країні зараз сотні населених пунктів, які для відбудови потребують велику кількість будівельних матеріалів. Тому перше рішення, яке ми сьогодні приймаємо на засіданні уряду, це створення оперативного штабу із забезпечення країни будівельними матеріалами. Цей штаб створюється не лише для Чернігівщини, він буде працювати по всій країні. До роботи штабу будуть залучені представники всіх областей, будівельники, промисловці, урядовці. Наша мета – максимально швидка та ефективна відбудова пошкоджених об'єктів всієї інфраструктури, зокрема житла для українців. Паралельно з цим по всій країні ми запускаємо проекти будівництва і встановлення модульного житла для жителів Чернігівської області, які залишились без даху над головою. Вже облаштовується таке модульне містечко у селі Новоселівка. Сьогодні ми подивились на перші встановлені 180 будиночків. Це допомога від уряду Польщі, за яку ми дуже вдячні нашим польським друзям. Також закінчується монтаж другого модульного містечка. За тиждень очікуємо на встановлення цих нових моноблоків для третього. Ці три модульних містечка навколо Чернігова зможуть прийняти людей, які сьогодні, на жаль, залишились без житла. Загалом для відновлення об'єктів в Чернігівській області уряд уже виділив 400 мільйонів гривень, 250 мільйонів гривень було виділено Чернігівській обласній військовій адміністрації для розбору руйнувань, першочергових ремонтів, відновлення електроенергії, опалення, газу. Ще 150 мільйонів гривень – це кошти, які ми виділили для відновлення повноцінної роботи Чернігівводоканалу, аби кожен житель міста Чернігова мав воду. Загалом уряд уже розподілив по регіонах 2,3 мільярда гривень, аби терміново відновити критичну інфраструктуру. Наша мета, аби до осені більшість таких об'єктів повноцінно запрацювали. Зараз в 5 областях вже підготовлено технічну і проєктну документацію для відбудови 1700 об'єктів. Це котельні, школи, дитячі садочки, лікарні, житлові адміністративні будівлі та багато інших інфраструктурних об'єктів. Люди повинні бачити, що всюди, де це можливо, іде відбудова. Звичайно, що один з головних пріоритетів плану швидкого відновлення – це підготовка до опалювального сезону. Сьогодні ми відвідали Чернігівську ТЕЦ, яка зазнала суттєвих пошкоджень від цілеспрямованих російських обстрілів. 15 об'єктів ТЕЦ майже повністю зруйновані. Прямо зараз на засіданні уряду ми ухвалимо рішення про виділення 100 мільйонів гривень на ремонти та закупівлю обладнання для цієї теплоцентралі. Це дозволить провести необхідні роботи та забезпечити жителів Чернігівщини теплом під час наступного опалювального сезону. Також ми виділяємо ще 100 мільйонів гривень для Кременчуцької ТЕЦ та 86,5 мільйонів для Охтирської ТЕЦ. Обидва підприємства сильно пошкоджені від обстрілів. Ці кошти від уряду дозволять теплоцентралям оперативно провести ремонти, запуститись якраз до опалювального сезону вчасно. Як і обіцяли, будемо робити все, аби українці по всій країні мали тепло, воду і світло. Водночас ми розуміємо, що російська агресія і російська армія – це тероризм і це терористи,
які свідомо знищують критичну інфраструктуру, об'єкти водо-, електро-, теплопостачання. Сьогодні переконались в цьому на власні очі ще раз, вчергове. Ми готуємося до всіх цих можливих сценаріїв, які в подальшому можуть також розгортатись на території близькій до лінії фронту. А тому ще одним рішенням уряду сьогодні ми виділяємо 1,4 мільярда гривень на придбання запасу резервного обладнання та матеріалів, які в разі руйнування інфраструктури допоможуть забезпечити людей теплом і водою. Мова йде про закупівлю пересувних котелень, дизель-генераторів, систем очищення води, насосних станцій і про багато інших речей, які нам будуть потрібні на екстрений випадок. Останній об'єкт, який ми сьогодні відвідали, це Чернігівський обласний ліцей для обдарованої сільської молоді. В закладі навчається майже 200 учнів. Росіяни бомбили будівлі поруч, ліцей значно постраждав, але станом на сьогодні ведуться відновлювальні роботи, ліцей запрацює до, фактично буде відновлений і запрацює до 1 вересня, до початку навчального року. Дуже важливий показник, що в ліцеї створені всі системи безпеки для дітей на випадок повітряних тривог, тобто це дуже важливо, і про ці речі ми обговорювали зі всіма головами громад, зі всіма головами областей, що ключовий параметр цього навчального року, який розпочнеться з 1 числа офлайн, це безпека наших дітей. Тому, звичайно ж, сховища для дітей правильно облаштовані, з примусовою вентиляцією, з обігрівом, з відповідними можливостями проводити навчання в разі необхідності в цих сховищах. Це якраз ті речі, які ми вимагаємо від громад, від керівників обласних військових адміністрацій. В ліцеї всі ці речі підготовлені, проінспектували. Ще раз на власні очі з міністрами переконались, що навчальна система готується, і відповідальні керівники навчальних закладів, шкіл, ліцеїв підходять дійсно дуже ретельно і відповідально до підготовки навчальних закладів до навчального року. Від місцевої влади ми очікуємо, що всі роботи завершаться до початку навчального року, який, повторю ще раз, має стартувати традиційно з 1 вересня в режимі офлайн. В тих областях, де це категорично неможливо, там, звичайно, ми вже це оголошували, будемо застосовувати змішану систему навчання. Сьогоднішній візит на Чернігівщину – це чергова демонстрація того, що уряд і місцева влада працюють єдиним фронтом та спільно роблять все, аби забезпечити нашу перемогу, відбудувати зруйноване і відродити нашу країну. У цьому контексті я також хотів би подякувати нашим міжнародним партнерам, які роблять дуже багато важливих речей для перемоги України. Мова, звісно, і про озброєння, і про фінансову допомогу. Днями Україна отримала 1,7 мільярдів доларів США від Сполучених Штатів. До кінця місяця має надійти 1 мільярд євро від Європейського Союзу. Ці кошти допомагатимуть нам вистояти та почати швидку відбудову нашої держави. Дякуємо нашим партнерам за цю солідарну підтримку України. Сьогодні під час нашого перебування на Чернігівщині я вкотре переконався в силі духу та незламності українського народу. Ця сила допомагає вистояти зараз, проте ми бачимо і багато розгубленості, і питань про майбутнє. Тому важливі слова, які ми говоримо чернігівцям сьогодні. Ми відбудуємо все краще, ніж було. Для цього у нас уже є план. Ми готуємо ресурси, ми збираємо коаліцію підтримки, як для перемоги України, так і для відбудови. Об'єднані в захисті, об'єднані у відновленні. Хочу сказати ще одне, перемога української армії в битві за Чернігів та Чернігівщину назавжди увійде в підручники історії, української історії. Ми вдячні і схиляємо голови перед подвигом наших героїв-воїнів. Вічна слава українським воїнам, слава українському народу і слава Україні! Героям слава!